16-та година, ми знаходимося у ресурсному центрі благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Ось тут знаходяться пакети із речами першої необхідності для 19 вихованців закладів інтернатного типу Тернопільщини. Це Владислав Бузаков, випускник Бережанської школи-інтернату. Каже, з 1 вересня навчатиметься у Тернопільському училищі номер 2 на електрогазозварника. Хлопець показує, що отримав від благодійників. Сковорідка. Це білизна. Рушник. Це покривало. Подушка. Мені ті речі потрібні, бо я буду їх використовувати кожен день, бо я їх не маю. Любов Шмиглик – випускниця Гримаєлівської школи-інтернату. Поступила до Скалацького ліцею. З цієї сумки я витягнула чайник, сковородку, весь цей посуд, щоб в закладі, там де я буду навчатися, в Скалаті. Я буду йшла на повара-кондитера-офіціанта, щоб мала з чого варити їсти, з чого їсти. Гуртожитку я не буду, не мала б з них, з чого їсти. Треба було б купуватися все, але на це б пішло б багато коштів. Дали гуртожиток, можна навіть і завтра перевозити все. Керівник благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко каже, один набір допомоги для випускника інтернату вартує 2900 гривень. До даної акції «Валіза підтримки випускнику» долучилося 14 благодійників. В основному це тернополяни. І одні приносили речі, які були потрібні по списку, а другі це передавали гроші на рахунок фонду, і за ці кошти були придбані ці речі першої необхідності, кухонне приладдя. Була людина з-за кордону, з Лондона, яка закупила повністю подушки, ковдри і постіль для випускників. І передала це прямо з Лондона. Місцевий ресторан долучився до даної акції. Зібрали вони дещо під час проведення акції у себе в ресторані кошти. І решта вони сьогодні заспонсорували ще й піцу і сік, щоб ми мали таку собі піцца-паті. Маємо зараз 53 тисячі вартість всього набору для всіх випускників 19-ти. З них 23 тисячі гривень прийшло на рахунок фонду грошима. Решта – це вартість товару, яку принесли люди матеріальними речами. Координатор благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Ірина Вакалюк розповіла випускникам інтернатних закладів, чим вони можуть користуватися у цьому ресурсному центрі благодійного фонду. Зокрема, в нас є роботи якраз саме принтера, комп'ютера, сканера, міні-бібліотеки. Крім того, у нас є пральна машина, у нас є душова кабіна, ну і така міні-кухня, я би більше сказала, якісь такі, як кава, чай є, щоб студент міг собі попити. Цей ресурсний центр, він передбачає дати можливість, дати підтримку тим випускникам, які цього потребують. Вони можуть прийти, передзвонити і за будь-якою проблемою чи вирішенням тої чи іншої ситуації, буде знати, що тут буде відповідь. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.